вечір. Новини на телеканалі «Миколаїв». Час підбити інформаційний підсумок дня. Наші журналісти розкажуть про події, які сталися сьогодні в місті та в області. Я Наталія Забезнова, а на початку коротко про головне. Під час підготовки до опалювального сезону утворилися 4 прориви у теплових магістралях Миколаєва. Миколаївці долучилися до відзначення Європейського дня боротьби з торгівлею людьми. Містяни пройшлися мовчазною ходою. Миколаївський ансамбль народного танцю «Сувенір» переміг на 4-му міжнародному дитячому українському фестивалі-конкурсі «Народного танцю козацькому роду нема переводу». Про ці та інші події більш докладно. 4 прориви утворилися у теплових магістралях Миколаєва під час підготовки до опалювального сезону. Сьогодні 5 закладів вже опалюються. Про це розповів профільний заступник міського голови Олександр Мальчук. Це стало відомо під час 42-ї чергової сесії міської ради. Подачою тепла та утриманням тепломереж в Миколаєві займаються 2 установи – комунальне підприємство «Миколаївоблтеплоенерго» та публічне акціонерне товариство «Миколаївська ТЕЦ». Об'єкти першого, де зими готові. ТЕЦ усуває аварії, які сталися при перевірці мереж. Було виявлено 4 дефекти. Один – це 8 березня, район центрального ринку. Другий – це 6-та Слобідська, там 2 було дефекти, і район автовокзалу по пограничній. На сьогоднішній день вже 3 дефекти в роботі, один вже виправлений, 3 дефекти в роботі. Ми зв'язалися з головним інженером Миколаївської ТЕЦ, щоб дізнатися, коли ліквідують інші 3 прориви в тепломережі. Насправді, після ліквідації прориву на 6-й Слобідській, це на перетині з вулицею Пограничною, це недалеко метрів 20 від Пограничної. Там насправді виліз ще один. Буквально в 4 метрах. Там же подача. Тому за фактом, так 4 прориви і залишилось. Якщо не буде нових, то до суботи, дуже хочу, в суботу до кінця дня. На Миколаївщині подавати тепло в житловий фонд почнуть, коли середньодобова температура 8 градусів з позначкою плюс протримається протягом 3 діб. На об'єкти соціальної сфери в разі необхідності тепло подають раніше. Сьогодні вже є опалення на деяких медичних закладах нашого міста, які замовляють гарячу воду на освітньому закладі, який називається інтернат 4, який також замовив цю послугу. Тобто вони вже опалюються, 5 котелень облтепла вже працюють. Ще 35 готові включитися в будь-який момент, коли ми об'явимо початок опалювального сезону в соціальній сфері. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. У міському комунальному підприємстві «Миколаївводоканал» розпочали службове розслідування щодо зникнення та пошкодження кришок на каналізаційних колодязях. Цим займається спеціальна комісія, аби убезпечити містян від нещасних випадків. Результати поки не розголошують. Призначаються відповідальні особи, котрі ведуть це розслідування службове наказом. І далі вже комісія розбирається з кожним випадком. Основна проблема – це крадіжки. Крадуть чавунні, сталеві кришки. Тому навіть буває таке, що ми ось поклали ввечері у той самий день, а ввечері їх вже крадуть. Тому це основна проблема, будемо так казати, не тільки нашого міста, але й в цілому в Україні. Нагадаємо, причиною службового розслідування стала подія, яка трапилася 15 жовтня у Карбельному районі Миколаєва. На вулиці Океанівській, 22, чоловік разом із своєю 5-місячною донькою провалилися у каналізаційний колодязь. Наступного дня працівники «Миколаївводоканалу» люк заварили, але дружина травмованого Євгена Бойченка Вікторія має наміри подавати на міське комунальне підприємство до суду. І вчора миколаївські правоохоронці під час спецоперації затримали 10 осіб, які займалися на території України незаконним продажем у лізинг автомобілів. Ці особи створили офіси фіктивні на території міста Харкова, Одеси, Миколаєва та Первомайську. І під приводом продажу автомобілів за значно заниженою ціною розмістили в інтернет-мережі об'яви. Люди, зваблюючись на значно нижчу ціну транспортних засобів, зверталися за номерами телефонів, які були розміщені на цих сайтах, і укладали договори. Людина, яка хотіла придбати автомобіль в лізинг, мала сплатити не менше 30% від зазначеної вартості автомобіля. Після чого підписувався відповідний договір,
і людина чекала на поставку цього автомобіля. Проходив час, і під приводом того, що якісь проблеми з таможнею, з портами, які повинні були доставити, транспортні компанії, які повинні були нібито доставити ці автомобілі, особам вказувалося, що необхідно чекати. Після того, як виникали деякі конфліктні ситуації, шахраї змінювали адреси офісів, міняли телефони і продовжували свою злочинну схему. За такою схемою затримані працювали більше року. Сума завданих збитків становить близько 4 мільйонів гривень. Всі особи затримані в порядку статті 208 КПК України. На сьогоднішній день їм вже оголошено про підозру. І звернулися до суду з клопотаннями про обрання запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою. Дії затриманих кваліфіковано за частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство», вчинене в особливо великих розмірах або організованою групою. Карається позбавленням волі на строк від 5 до 12 років з конфіскацією майна. Вікторія Андрушків, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні українці у різних містах долучилися до відзначення Європейського дня боротьби з торгівлею людьми. У Миколаєві відбулася акція «Хода за свободу. Мовчазний протест». Учасники акції почали збиратись на розі проспекту Центрального та вулиці Соборної. Серед тих, хто збирається йти мовчазною ходою, студент Микита Перевознюк. На акцію прийшов із друзями. Каже, проблема є і про неї треба говорити. Це мене особисто не торкнулося, але мені дуже знайома ця тема, тому що багато моїх знайомих, вони зараз дуже шукають роботу, працю у інших містах, і інших країнах навіть. І вони навіть не знають, що таке робочий контракт, як це взагалі треба все робити, і тому... Люди повинні знати про це, люди повинні знати, що це не все так добре, як здається, на перший план, і що є така проблема, як рабство, навіть робоче. В руках у учасників акції чорні парасольки. Їх використовують, щоб привернути увагу до акції. Нам не все одно те, що відбувається в нашій країні. Нам не все одно, що відбувається у нашій країні. І саме те, що зараз є велика проблема з рабством в Україні. Є 4 види рабства, і ми прийшли у підтримку цього, що ми проти цього. Щоб влада наша боролася з цим, не робили щонебудь проти цього. Акцію організували Департамент соціального захисту і волонтерська організація А21. Насправді зараз це дуже актуально, тому що у світі від 27 до 40 мільйонів людей, які потерпають від цього, тобто являються рабами, скажімо так, незалежно від в якій сфері. Тобто трудова експлуатація чи інші види експлуатації. У нас в Україні це також дуже велика кількість людей, приблизно 230 тисяч. Це явище дуже розповсюджене на території Миколаївської області. На цей час в Миколаївській області 37 осіб мають статус особи, яка постраждала від торгівлі людьми. Цього року з цих 37 осіб встановлено статус 14 особам. Це дуже великий показник, якщо брати по всій Україні. Загалом по Україні цього року встановлено статус 141 особі. Учасники акції «Хода за свободу» шикуються у колони, попереду люди із парасольками. Рушають Соборною. Мовчазною ходою близько 200 осіб пройшли до площі Соборної і повернулись до Каштанового скверу, де акція закінчилась. Працівники соціальних служб роздавали городянам інформаційні листівки. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Після перемоги на 4-му міжнародному дитячому українському фестивалі-конкурсі народного танцю «Козацькому роду нема переводу» ансамбль народного танцю «Сувенір» готується до поїздки у Херсон, де сьогодні братимуть участь у творчому конкурсі. Сьогодні об 11-й колектив вирушив до Херсону на всеукраїнський конкурс мистецтв «На крила гармонії». Остання перед виїздом репетиція. Повторюють рухи.
проведжають дітей у автобус. Рушають. На цьому відео виступ ансамблю «Сувенір» на фестивалі у Хмельницькому. Керівник Ганна Бобкова розповідає, змагались у змішаній категорії. Всього участь у фестивалі брали 28 колективів зі всієї України. Зайняли перше місце в своїй номінації. Так, навіть не сподівалися, тому що був дуже високий рівень колективів, були колективи з всієї України. Миколаївську область представляли ми, як дитячий колектив, та Інститут культури. І вони теж зайняли перше місце в своїй номінації. Було важко, ми навіть, я ж кажу, не сподівалися, тому що рівень колективів дуже високий. Наприклад, Хмельницького ансамбль місний був дуже такий гідного рівня «Веснянка». Запоріжжя були, з Дніпропетровська був колектив з Київської області, з Рівненської області, з Львівської області, ну багато областей є, навіть з Луганської області був щастя колектив. Трошки було складно, тому що всі вони були дуже сильні, та у кожного колективу були свої знання, як вони це все роблять, вони це все показували. Загалом в колективі «Сувенір» понад 100 учасників. На фестивалі у Хмельницькому Миколаїв представляли 36 дітей. Серед них 9-річна Софія Каплій. Я вже в цьому ансамблі 4 роки, і він мені дуже подобається, тому що ми завжди кудись їздимо та виступаємо. Ми виступили дуже добре, він був цікавий, тому що в ньому були дуже багато різних колективів, та в ньому були дуже цікаві журі. Я була дуже-дуже рада, тому що я навіть не сподівалася, що ми займемо перше місце. Єгор Сінцес – учасник ансамблю «Сувенір». Розповідає, перемога на 4-му міжнародному дитячому українському фестивалі конкурсі народного танцю «Козацькому роду нема переводу» далась їм важко. Останній виступ в нас було перше місце. Ми виступали у Хмельницькому. Там було дуже багато суперників та дуже таких серйозних. Ми дуже хотіли зайняти перше місце, та ми його взяли. У мене були емоції, що ми це зробили, що ми добре виступили. А це я дізнався, коли ми вже останній день, коли ми вже їхали в Миколаїв. Мені дуже подобалося зайняти перше місце, тому що ми робимо ці танці, ми дуже хочемо, щоб вони були без помилок, щоб було все чітко. Сьогодні ввечері колектив з Херсона повернеться до Миколаєва, а незабаром ансамбль «Сувенір» виступатиме у Грузії. Один з членів журі був з Грузії, керівник одного з ансамблів «Батумі», та він подарував 4 сертифікати 4 колективам. І ми війшли в цю четвірку і отримали сертифікат на участь у міжнародному фестивалі в Тбілісі в Грузії, який відбудеться у червні 2019 року. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський колектив «Сувенір» у Херсоні на 10-му всеукраїнському фестивалі мистецтв «На крилах гармонії» посів перше місце у номінації «Народні танці», отримали сертифікат на 1000 євро та поїдуть до дитячого табору «Разом», що у Болгарії. І на сьогодні це всі новини, про які ми хотіли вам розповісти. Я прощаюся з вами, до наступної зустрічі та бажаю гарного завершення дня.